Він змерз. Класно покупалися, але Марко змерз, треба його загорнути. Дуже дитина змерзла. Безкоштовних пляжів на Балатоні небагато, і переважно вони виглядають ось так. Це вузькі смуги берега, зазвичай заповнені людьми. Платні ж пляжі значно просторіші. Вони огороджені і мають прохідну, де потрібно купити квиток. Причому вартість залежить від пори дня і тривалості відвідування. Такі пляжі добре облаштовані, з усіма зручностями і розвагами. В містечку Бадачонь-Томай ми побували на одному з таких пляжів, причому завдяки нашому другові Колі з Києва, якого тут зустріли. Особисто мені дуже подобаються ці платні пляжі довкола озера Балатон, тут в Угорщині. Хоча це таке насправді двозначне питання щодо платності пляжів, оскільки прибережна зона не може бути платною, але ви подивіться довкола, яка краса. По-перше, є майданчик для діток, вони можуть тут бігати, бавитися. По-друге, є пісочниця, де вони теж можуть бавитися. Є волейбольне поле на воді, футбольне поле на воді, баскетбольне поле на воді. Тобто всі атракції і лише за платний вхід. До того ж тут є кафешки, де можна поїсти, пообідати, поснідати, повечеряти. Тобто можна зранку сюди зайти і ввечері вийти. І цілий день перфектний, бо мама може полежати, позасмагати, татусь побігати з дитиною, всі поплавати. Крутий день! І тут же ж на пляжі Коля познайомив нас з лангошем, однією з найтрадиційніших угорських страв. Про нього ми і розповімо у нашій новій рубриці. Ось нарешті дуже традиційна страва угорська, називається лангос. Це такий лавашик чи то паляниця, мені чогось нагадало індуську, яка обсмажується в олійці. І воно зразу як роті чи то чапаті так набухає. Потім це все обмащують сметанкою, вже готовий лавашик, посипають зверху сиром. І вже до смаку кожна людина собі поливає чесничковою такою водою і солить. Чок гузель, як кажуть турки, це дуже-дуже смачно. Будете в Угорщині, не забудьте покуштувати. Ціна 850 форінтів. А ввечері ми гостювали в домі Колі, Агнеш і маленької Лізи з чудовим видом на Балатон. І здогадаєтесь, що господар готував на вечерю? Звісно, лангош. В цьому орнаменті можна завжди щось побачити. Чи географічні якісь аспекти, чи може це якісь гори, які тут нас оточують, Бог його знає. Тобто можна знайти що завгодно. Може обличчя там, чи так, майже підгорів. І це коли українець робить угорську страву, то вона в нього або не доготовується, або підгорає. Як у Франції смакують вино з різних регіонів, так вони тут про лангош можуть сказати: о, це гарний лангош. Там чи боснійці, чи серби говорять про бурек, наприклад. О, це класний бурек. Хоча це що? Якесь запечене, щось там запечене. Ти не розумієш, що так само лангош, запечений на маслі тісто. Але в них там якісь тонкощі існують, щось там, воно там хрустить, там не хрустить. Покинувши береги Балатона, ми ще 2 дні рухалися до хорватського кордону. Але їду я оце весь цей час попри всі ці озера, річки. Воно, звісно, гарно, але мені наче чогось не вистачає. Чогось такого рідного,
що є в нас в Україні. І я зрозумів, чого. Це шару пластикових пакетів, пляшок і іншого гівна, яке плаває, чіпляється за кущі на берегах, скупчується на дамбах і додаючи такої довершеності красі наших річок і озер. Ну, нема цього у угорців. Не дано їм, та й все. Останню ніч в Угорщині ночували серед природи, на прекрасному полі, яких тут багато. Сьома година, Маркусик прокинувся. Трошки був не в гуморі, але вже розвеселився. Так, Марко? Вже порозказував, що йому снилося. Що снилося, розкажеш ще всім друзям? Ні, не розкажу. Не хочеш? Давай покажи, як ти їж гамаєш. Покажи людям, як ти їсиш гарно. З ложечки. Візьмеш в ручку ложку? Ну попробуй, будь ласка. А покажемо в двоколісних хроніках. Друзям. Так, друзям. покажемо. Покажи, як ти гамаєш гарно. Людям? Так, людям покажемо. Покажеш? Давай. Як ти відкриваєш ротика? Молодець. Молодець, Марко. Молодець. Що ж, друзі, це наші останні кілометри в Угорщині. Ми наближаємось до кордону з Хорватією. Хочу сказати, що ця країна, Угорщина, нам дуже сподобалась. Подорожуючи по ній, ми відпочивалися як на якійсь легкій прогулянці передмістям великого міста або якимось парками, тому що країна дуже зелена, на нашу думку, мало населена, ну принаймні їдучи містами і селами, ми це бачили, що досить мало людей. Насправді воно так і є, тому що 10 мільйонів всіх угорців, з них майже п'ята частина живе в Будапешті, тому я б сказав, що вся Угорщина – це така собі присадибна ділянка Будапешта. Ну, судіть самі, найбільше місто – це Будапешт, а друге за розмірами Дебрецен має всього-навсього 200 тисяч населення. Тобто, за мірками України, таке собі не дуже велике місто, якийсь обласний центр чи щось таке. Країна дуже зелена, багато полів, багато фермерських господарств. І отже, вся наша дорога по цій країні була наче якась така прогулянка до бабусі на село. А попереду Хорватія, ми в'їжджаємо в неї ввечері досить поспіхом, тому що, як ви знаєте, лише 90 днів дозволяється перебувати в Євросоюзі, і зараз ми покидаємо Євросоюз і не хочемо втрачати ще один день, тому що залишаючи кілька кілометрів на завтра, ми просто втрачаємо завтрашній день в Євросоюзі, який можемо лишити на інші країни – Італію, Іспанію, Португалію і Греція ще попереду. Ну і наостанок вже традиційно розповідаємо про те, які плюси і мінуси ми особисто виявили тут, подорожуючи на велосипедах в Угорщині. Плюс безпечно. Навіть серед європейських країн Угорщина вважається однією з найбезпечніших. Плюс дуже вічливі і толерантні водії на дорогах. В більшості випадків вас будуть обганяти просто по зустрічній смузі, а іноді просто будуть їхати позаду повільно, чекаючи можливості обігнати. Плюс розвинута туристична інфраструктура. Всюди в рекреаційних зонах Угорщини на кшталт національні парки, озера Тиса чи Балатон є всілякі кемпінги, відпочинкові зони, кафешки, ресторанчики. Люди можуть насолоджуватись життям там. Плюс комфортно подорожувати на велосипеді, бо є велодоріжки. Ну, звісно, їх не так багато, як, наприклад, в Голландії, але вони є.
Плюс Угорщина – одна з найдешевших країн Євросоюзу. Хоча, звісно, для українців і вона є дещо дорогою. Плюс комфортно подорожувати з дітьми є справді багато всіляких цікавих дитячих майданчиків майже всюди, і в селах, і в містах, і в містечках. До того ж, угорські майданчики мають специфічну естетику, як я виявила для себе. Вони дерев'яні. Мінус – не скрізь можна вільно ставити намет. Ну це ж Європа. Закон, порядок і приватна власність понад усе. Мінус. Чесно кажучи, угорська їжа мені не дуже сподобалась, українська смачніша. До того ж, зазвичай ми зустрічали якісь фастфуди, багато смаженого, багато м'яса. Я ж не їм м'яса, угорці, ви що забули? Ага, на хорватському боці все відбулося. Я так розумію, тут і угорці, і хорвати разом поставили нам відповідні штампи. Що ж, друзі, чергова країна на нашому маршруті – Хорватія. Ми вже проїхали перші десятки метрів по ній. І це 10-та країна в житті нашого капітана Марка. Насправді хочеться, щоб завжди ми так проходили легко і швидко кордони. Добрий день, штампчики поставили в паспорти, посміхнулися, подякували, пригостили Маркусика, абрикосом і сказали: ласкаво просимо в нашу країну, в Хорватію. Дякуємо, Хорватія, що ти нас пустила до себе. 2 хвилини до завершення нашої програми, і саме час відповідати на ваші запитання. Рубрика називається «Кому що не ясно?». Отож, ви часто запитуєте, звідки ми беремо гроші на мандри, як ми заробляємо під час мандрів, чи може ми просто якісь мільйонери, чи діти мажориків? Ні, ми звичайні люди і заробляємо як вміємо. Хто не знає, то ми ж фолькнери, музиканти, так. І наші альбоми можна придбати, тим самим підтримавши наш проект. Ми з Володією вже маємо 2 альбоми, і саме за останній рік, коли ми перебували в Україні, ми записали новий альбом. Можете послухати, і якщо комусь сподобається, купляйте і підтримуйте наш проект. Хоч він не погляне, я його боюся. Крім того, дуже ймовірно, що саме зараз ви дивитесь це відео по телевізору, а отже, справді так, ми працюємо з телебаченням, ми створюємо щотижня нове відео, і це потребує від нас вкладення великої кількості енергії, часу, завзяття і фінансів також, тому що для цього потрібні відповідні умови, щоб змонтувати, створити кожне відео. Отже, друзі, як ви тепер розумієте, в подорожі ми не лише кайфуємо і драйвуємо, а ще й працюємо. Ну і нарешті, якщо ви дивитесь нас на YouTube, то могли помітити, що в цьому куті час від часу з'являється посилання, за яким кожен з вас може долучитися і підтримати наш проект.